9 в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув. Ще двоє були поранені минулої доби на Донбасі. Загалом російські окупанти понад два десятки разів атакували позиції об'єднаних сил. Вели прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї по захисниках Кримського, Широкіного та Пісків. Складна ситуація і в районі Авдіївки. Більше розкаже наш кореспондент Ігор Ливанок. Слышите? Та слышим. Передова неподалік Авдіївки, район Донецького аеропорту. Стрілянина тут не вщухає. Армійці розповідають, цієї ночі найманці щільно поливали свинцем українські позиції. Був реальний шквальний вогонь, стрілкове оружие, опять же, крупнокаліберні пулемети, РПГ, СПГ, в тому числі пару мін 82-х прилетіло. Так называемые лобанки. Вот это бетонное, видите, ага. Перекрытия лежат. Вот лежат. Они прям выходят с бока и бьют по нашим позициям. Ну, через переходники 82-й миллиметр. Хлопцам надійшов наказ відкрити вогонь у відповідь. Да, они вчера, когда начали алабамы закидывать, мы им тоже там поднасыпали немного. Ну, ми зі стрілкового, ми нічого не приміняли, ну, стрілкове, да. Боєць із позивним «Варан» на передовій виконує обов'язки військового медика. Каже, якщо ворогові вчасно не дати відсіч, тоді в нього з'являється робота. Тобто були ранені, але бійці провели, кажеться, дуже показали свої знання, скажімо так, в медицині, і, звісно, боєць вижив. Військові спостерігають, як окупанти облаштовують нові позиції. Копають окопи. Слышим и звуки техники, в том числе и тяжелые гусеничные, скорее всего, танки. Вот. А все этим занимаются. Ну, мы, конечно, тоже занимаемся. Кстати, слышали, пуля пролетела. Вот это. Та армійці запевняють, ворогові тут нічого не світить, окрім великого прочухана. Вломим. По повній не можу вломим. Да, є з чим, і средства є, і средства, ну все є у нас. З Донеччини Ігор Ливанок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Партія гуманітарної допомоги із Франції прибула на Донбас. У вантажі десятки тонн медичного обладнання, а також меблі та спецодяг. Усе це передадуть в лікарні та дитячі заклади населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Напередодні в Києві вшанували пам'ять загиблих рейсу MH17. Люди приносили квіти, свічки та іграшки до посольств Нідерландів, Малайзії та інших країн, громадяни яких стали жертвами катастрофи. Вечір пам'яті відбувся під гаслом «Наш спільний біль». Ця трагедія стала найбільшою авіакатастрофою 21-го століття. Найдужче людей обурює те, що Росію, яка винна у теракті, досі не покарано. Просто представить, что люди, которые сели на тот самолет и просто хотели отдохнуть, так закончили, если можно сказать. Вот почему я здесь. Ты чувствуешь абсолютную злость и бешенство. Это невинные жизни, понимаете? Нагадаю, літак рейсу MH17 російські окупанти збили у небі над Донбасом 17 липня 2014 року. Він виконував рейс із Амстердама у Куала-Лумпур. Тоді загинули 298 людей. За результатами розслідування, міжнародна слідча група заявила, бук, яким збили пасажирський літак рейсу MH17, належав 53-й бригаді військ протиповітряної оборони Росії. Також оприлюднили відео, на якому відтворили маршрут переміщення установки з Росії в Україну. У Берліні напередодні відбулися тристоронні переговори між Києвом, Брюсселем і Москвою з питання транзиту російського газу через Україну. Основні теми перемов – обсяги, тарифи та умови. Представники України зазначили, що постачання енергоресурсу з 2020 року слід провадити за європейськими правилами. Сторони домовилися продовжити консультацію та залучити міжнародних експертів для оцінювання обсягів транзиту. Прогрес є, але він є з європейської сторони і з нашої сторони. Про що ми домовились і що змінить дуже багато в наших наступних відносинах з Європейським Союзом? Що для всіх наступних контрактів можливих будуть прямо, я підкреслюю, саме прямо застосовуватись європейські правила.
Що це означає? Що всі європейські директиви будуть застосовуватись в Україні таким чином, щоб, наприклад, тарифи вони вираховувались не зі стелі, а на основі рішень нашого регулятора, а не як результат домовленості і оборудок. Що якщо будуть суперечки, то ми йдемо в Європейський суд. Ми вирішили сконцентруватися на тому, щоб домовитися про ефективний транзитний контракт після 2019 року. Для цього доручимо експертам оцінити потреби Європи в газі на наступну декаду і проаналізувати, як імплементація європейських норм в українське законодавство позначиться на майбутньому контракті. В оздоровчому таборі на Донеччині отруїлися діти. Шпиталізували 84 людини, 68 із них – підлітки віком від 9 до 16 років. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція, повідомили в ДСНС. Напередодні ввечері діти у таборі Яструбок відчули нездужання, підвищення температури і нудоту. Зараз у закладі проводять комплекс протиепідемічних заходів. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення санітарних норм. А у Запоріжжі від ботулізму помер місцевий житель. Уже з'ясували, що він отруївся в'яленою рибою. Чоловік загинув вдома, по медичну допомогу не звертався. Діагноз встановили посмертно після лабораторного дослідження. Нагадаю, ботулізм – це гостра інфекційна недуга, її збудник – бактерії у неякісно приготовлених м'ясних чи рибних стравах. Вони виділяють токсини, що призводять до нервового паралічу. В Україні з початку року на ботулізм захворіли понад півсотні людей, п'ятеро померли. Ми настоятельно рекомендуємо просто не їсти в'ялену рибу. Но, як показує статистика, всі за останні кілька років практично всі випадки зв'язані з употребленням річної в'яленої риби. На Прикарпатті жінка тримала на ланцюзі двох своїх дітей – 12-річну доньку і 11-річного сина. Мати приковувала їх до батареї щоразу, як йшла з дому або коли ті не слухалися. Діти про домашні тортури нікому не розповідали, боялися покарання. Як їм вдалося вирватися на волю, розповість Жанна Дучак. 12-річну Аліну та її 11-річного брата Сашка того вечора мати ланцюгом прикувала до батареї та крана у ванні і пішла на роботу. Через 6 годин дітям вдалося звільнитись. Поки мама припинала Алінку, він вхитрився заховати гаючний ключ під ванну, бо він знав, що він буде у ванні припнутий. І коли мама пішла, він відкрутив кран гаючним ключом. Діти прибігли до будинку дідуся та бабусі. Та розказати, що з ними насправді скоїлося, побоялися. Тобто бабуся з дідусем вони не бачили. Ці на шиї ланцюги були, вони заховали під одяг і опустили по штанах хлопчик і дівчинка. Тобто, щоб бабуся не знала. Бабуся відвела їх додому, проте малі втекли. Коли мати не знайшла Аліну та Сашка, сама ж викликала поліцію. Тітлахів знайшли за 3 кілометри у покинутій будівлі. Поліцейським діти розповіли, ланцюгами мати їх приковувала не раз і не двічі. Місяці-два назад приблизно в нас приїжджала комісія з відділу сім'ї та молоді з міліції, і ми з ними їхали до них додому, та як поступила анонімна заява, що Віолета там, ну, не виконує свої обов'язки як мама. Знущається над своїми дітьми. Провелась відповідна робота, що з сім'єю, що з тими дітьми. Проведено обстеження матеріально-побутових умов проживання. І фактично ці дані, що були вказані так в листі, вони не були, їх не було видко. Тобто, що діти повністю заперечували факти якогось жорстокого поводження зі сторони матері. Сама ж горе-матір свою поведінку пояснити не може. У мене було дуже складне життя. Дуже складне. І, значить, якась причина була, чому я таке зробила. Я вам скажу одно, що я своїх дітей дуже люблю, розумієте? І буду боротися за них з усіх останніх сил. Зараз діти на вихованні в бабусі будуть там на час слідства. Мати поки що жодного разу до них не навідалася. Проти неї розпочали кримінальне провадження. За скоєння їй загрожує позбавлення батьківських прав та обмеження волі до 5 років. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Черкащині на спробі продати ртуть СБУ затримала жителя Умані. Балон із 3 кілограмами ртуті він пропонував за 12 тисяч гривень. Затримали чоловіка під час отримання грошей. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Правоохоронці з'ясовують походження токсичного товару.
У Дніпрі місцевий житель замість городини сіяв коноплі. Плантацію трави виявили правоохоронці під час огляду обійстя. А у самому будинку знайшли висушені кущі. Порушникові повідомили про підозру, а знахідку направили на експертизу. Відому туристичну пам'ятку «Тунель кохання» на Рівненщині зроблять платним. Це місце стало справжньою мекою для закоханих пар, тож місцева влада вирішила брати гроші за його відвідини. Чи не відлякає тариф мандрівників? Дізнавалися наші кореспонденти. My name is Bo. Her name is A. And I'm House from Bangkok. From Bangkok, Thailand. Ці туристи із Таїланду подолали тисячі кілометрів, аби відвідати найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Кажуть, мріяли тут побувати. Справді дуже цікаве і популярне місце. Знайшли його в інтернеті, захотіли сюди приїхати. І ось ми тут. Дійсно, це надзвичайно вражає. Тунель кохання міститься у селищі Клевань неподалік Рівного. Щороку сюди приїздять тисячі туристів. Дуже гарно бачили всі наші друзі, всіх є світлини з цього місця, але ми теж захотіли. Про гарні світлини, як ніхто, знає місцевий фотограф Сергій Делідон. Він ще у 2009 році зробив перші знімки та оприлюднив їх в інтернеті. Тобто тут йде 4-кілометрова відка до селища Оржів, Оржівський деревообробний комбінат, звідти везуть продукцію до станції Клевань, але не так часто він курсує, щоб форма була інша, декілька разів на день. У тунелі знімають рекламні ролики навіть закордонні майстри телеіндустрії. Місцеві чиновники вирішили, популярність треба підтримувати. Та грошей на облаштування туристичної зони вкрай мало. Тож вирішили в'їзд до тунелю кохання зробити платним – 20 гривень з автомобіля і 100 з автобуса. Отут буде встановлений сам шлагбаум, тут додатково будуть бесідки. Плануємо встановити, облаштувати кармашки. Поки що благоустрій лише у планах. Коли саме за в'їзд у тунель братимуть гроші, у селищній раді поки що не визначились. Таку ініціативу підтримують і місцеві мешканці та туристи. Треба взяти платою, ну, облогу до роди якось, що треба спочатку зробити, а тоді вже ставить питання про оплату. Що невеличка плата, то тільки за. Ми приїхали з Луцька, так що якби ми там заплатили ще 20-30 гривень, то, думаю, це не особо там повліяло. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. В індійському містечку Велика Нойда на будівельний майданчик упав шестиповерховий будинок. Під завалами опинилося півсотні людей, повідомляють місцеві ЗМІ. Двоє осіб загинули. На місці працюють рятувальники, розгрібають уламки екскаватором і шукають уцілілих. Будинок звели кілька років тому. Більшість його мешканців – будівельники, які працюють неподалік. Що саме спричинило обвал, з'ясовують. В американському штаті Флорида у повітрі зіткнулися два легкомоторні літаки. Три людини загинули. Аварія сталася за 15 кілометрів від литовища. Обидва авіасудна належать місцевій льотній школі. Всередині кожного зазвичай сидять пілот і учень, тож правоохоронці шукають ще одну людину. Деталі аварії з'ясовують. У чилійських Андах оголосили помаранчевий рівень безпеки. Там прокинувся вулкан Невадос де Чильян. Кілька днів тому в районі зафіксували сейсмічну активність. Там може статися масштабне виверження. Чилійська влада вже мобілізувала екстрені служби, а також почала встановлювати КПП довкола підніжжя гори. Ця територія не густо населена, але популярна серед туристів. За останніх 150 років Невадос де Чильян вивергався понад 10 разів. В Сеулі активісти влаштували акцію на захист собак. У Південній Кореї песиків за давньою традицією вживають у їжу. Зоозахисники кажуть, у сучасній країні таким звичаям не місце. Як громадські активісти спонукали людей піклуватися про собак – далі в сюжеті. Собаки – не їжа. Під таким гаслом у Сеулі активісти влаштували акцію на захист песиків. Південна Корея – єдина розвинена країна у світі, де їдять цих домашніх улюбленців. Тут навіть є ферми, у яких собак вирощують заради їхнього м'яса. Кажуть, що їсти собак – це частина корейської культури. Але уже зараз стає зрозуміло, що така традиція швидко зійде на нівець. Тепер частиною корейської культури стає піклування про собак та любов до них.
Громадські активісти намагаються перевернути давні уявлення. У центрі міста зоозахисники встановили тимчасовий інформаційний центр. Кожен охочий міг дізнатися, як узяти собі додому улюбленця і навіть оформити для цього потрібні документи. Мені, як людині, у якої є собака, дуже шкода, що багатьох песиків викидають або вирощують спеціально, щоб з'їсти. Я сподіваюся, що завдяки нашій акції такі ситуації не повторюватимуться. Обличчям кампанії проти знищення собак став улюбленець президента Південної Кореї на ім'я Торі. Свого часу його теж врятували від загибелі на собачій фермі. Активісти продавали м'які іграшки у вигляді Торі із написом «Я не їжа». Торі теж покинули, ображали, вирощували для того, щоб нею пообідати. Проте її врятували, тож ми організували виставку собак, щоб люди нарешті усвідомили, що песики – це не страва. Це живі створіння, які потребують любові та турботи. Усі виручені за іграшки гроші передадуть на підтримку залишених собак. Віталія Кушмарук, новини телеканал «Інтер». Водні процедури влаштував собі ведмідь у Сполучених Штатах. Тварина вирішила трохи освіжитися і залізла в басейн приватного будинку в Лос-Анджелесі. Нині в місті 32-градусна спека. Ведмідь пробув у басейні півгодини, нікого не чіпав, а після купання прогулявся територією будинку і подався геть. Житель Нью-Йорка встановив світовий рекорд із розрізання кавунів на власному животі. За одну хвилину Ашріта Фурман розполовинив 26 плодів. Живіт чоловіка залишився неушкодженим. Рекордсмен розповідає, щоб не поранитися, контролював силу натиску. Ашріті Фурману, до речі, належить найбільше в світі записів у книзі рекордів Гіннеса – близько 750. Серед них пробіг із пляшкою молока на голові та найдовша прогулянка із балансуванням газонокосарки на підборідді. Ось такі новини приніс нам ранок середи. Оновлений випуск мої колеги готують для вас на 12-ту, а я прощаюся до завтра і бажаю вам гарного і продуктивного дня.